Ігор Казаненко та Лідія Куршева вже понад 30 років проживають у Хмельницькому геріатричному пансіонаті, кохають та підтримують один одного і щоденно дякують долі за те, що зустрілись. Один одного підтримуємо і допомагаємо, і так завжди разом все. А це ще одна тутешня пара – Марія Майсур та Віктор Шпет. Вони довгий час проживали в різних закладах, але зберігали стосунки на відстані. Через роки розлуки Марія Васильівна та Віктор Олександрович нарешті живуть разом. Марія Васильівна – людина особливої долі. Ще з дитинства писала вірші, згодом стала знаною на Поділлі поетесою. Нещодавно побачила світ її збірка «Промінь життя». Мешкає у геріатричному пансіонаті ще один майстер слова – Микола Поважнюк. Один із віршів він свого часу присвятив коханій жінці, з якою познайомився через листування. Раніше було так, приходило, як то кажуть, натхнення. Рими так і перли, як то кажуть. І я написав її вірш, не пам'ятаю вже початку, а от кінець якось так зберігся в пам'яті. Я небо тобі прихилив би і хусткою кинув до ніг, а місяць ясний засвітив би, та тільки дістати не зміг. Я зорі знімав би з небес, на полюсі плавив би лід, та в світі немає чудес, і я всього лиш і вели. Директор пансіонату каже, до кожного з тутешніх мешканців максимальна увага. У закладі на сьогодні є вдосталь вільних місць, тож самотніх людей приймуть залюбки. Наш заклад розрахований на 130 чоловік. Сьогодні в закладі проживає 94. Є одинокі люди, і вони от несуть це почуття, багато-багато років вже навіть проживаючи в нашому закладі. Оці пожовтілі фотографії своїх чоловіків чи своїх жінок, які вони прожили не один десяток років, їм є приємно, напевно, що згадати в цьому житті. Ганна Павлівна Третьякова, попри поважний вік, дуже весела та енергійна, співає у фольклорному ансамблі пансіонату «Журавка». Про історію знайомства зі своїм чоловіком, кохання до якого пронесла через усе життя, розповідає з величезною радістю. Це була любов з першого погляду. Приходжу до автобусу, звісно. Відкриваються двері, старший лейтенант виходить в парадній формі. Йому виходити, а мені заходити. Ну, він стоїть, не рухається, я не рухаюся. Я сідаю, він їде зо мною. Він був єдинственний мен, і в нього була я єдинственна. Це правда.